Купує хліб не з запасом. Михайло розповідає, часто подорожує. В магазинах, де зупинявся, хліб був. Що берете, який хліб? Берем білий, житній батон, як обично. Хліб привозять зараз вчасно і весь, що замовили, розповідає продавчиня магазину пані Ніна. 170-180 буханок, на вихідні більше беремо, до 200. Було таке, що світло от пропадало, а і не привозили хліб, не було такого? Ні, запізненням привозили пару. Да? Запізненням привозили пару раз, та й все. А так є хліб. Булочок пару раз не було, бо не було світла. Працює під час відключень електрики Хмельницький хлібзавод. Про це розповідає його директор Валентин Романенко. За його словами, підприємство забезпечує 70% жителів області хлібобулочними виробами. Через це не припиняє роботу під час війни. Коли почався повномасштабний наступ, так, ми переглядали, що якісь певні хліба покращені рецептури, ми їх призупинимо. Але ми подивилися, що в нас, в принципі, немає таких проблем по сировині, все нам доставляють. І наші люди привикли до хлібів, і ми виробництво не скоротили. Хліб купує пшеничний місцевий житель Вацлав Михайлович. Чоловік каже, однієї буханки вистачає на його сім'ю. Та ніякі такі. У мене не дуже вистачається, що батько, і жінка, і ще сухарів виходить. Бараболя є, борщі, та й вистачає. Постійно хліб є. Де і тут беру, і там в магазині беру. Постійно є. Сьогодні взяли ви який? Білий. Скільки вистачає, наскільки десь так вам? На день. Начальниця виробництва підприємства Людмила Грушко розповідає, виготовляють кондитерські вироби, але зараз люди споживають більше соціальні види хліба. Його виробництво збільшили. Але на даний момент ми бачимо зростання в соціальних видах хліба. Тобто це хліб житній, житньо-пшеничний та пшеничний, а також батонно-різний. Генеральний директор об'єднання хлібопекарських підприємств «Укрхлібпром» Олександр Васильченко телефоном розповів, що кількість споживання хліба майже не змінилася в регіонах, де немає бойових дій. Експерт говорить, як відключення електрики впливає на виробництво. Понятно, що це отрицательно сказується, но тут наше міністерство аграрної політики зіграло дуже хорошу таку роль. Воно, значить, були створені так списки підприємств критичної інфраструктури, куди попали от такі хлібозаводи. Эти предприятия не имеют права отключаться от поставки электроэнергии и газа. Директор Хмельницкого хлібзаводу Валентин Романенко каже, підприємство безкоштовно відправляє продукцію, зокрема, на звільнені з-під російської окупації території. В середньому, я вам скажу так, це від 1,5 тонни в місяць. Ми відгружаємо нашу продукцію для вимушених переселенців нашої області, також коли їдуть волонтери на схід на фронт, звичайно, ми передаємо їм продукцію. Сьогодні безпосередньо в обід ми також плануємо передати 400 буханок хліба знов для волонтерів, для роздання для людей іменно на Херсонщині. Олександр Васильченко телефоном розповів, значного росту ціни на хліб поки немає, зокрема через те, що через війну впав експорт зерна. Це за счет того, що все-таки борошно не росте такими інтенсивними темпами, за счет того, що стабільно міністерство прийняло рішення по обеспеченню газом по більш низькій ціні, ніж риночна стоїмость, і за счет того, що був определений перечень продуктів, значить, тут це житній пшеничний хліб і батон, які названі як соціальні видами хліба, і на них ограничена торгова надбавка. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.